Міністр закордонних справ Данії Еппе разом з делегацією відвідав Ірпінь. Разом з головою Київської військової адміністрації Олександром Павлюком та керівником гуманітарного штабу Київщини Олексієм Кулевою вони оглянули наслідки ворожих атак на мирне місто. Ви бачите наслідки нанесення удару ракетами, артилерії, танками. На жаль, біля половини будинків міста, молодого міста, налічило біля 100 тисяч молодих сімей. Під час зустрічі сторони обговорили проблемні питання, які уповільнюють процес відбудови міста. В свою чергу, міністр закордонних справ Данії запевнив, що Україна може розраховувати на підтримку. Звичайно, я просто захоплююся. Ви, безумовно, це зробили, і захищаючи не тільки себе, по суті, і чимало Європи. Ми чудово розуміємо, що свобода і національна цілісність, і територіальна цілісність – це не просто так, і треба захищати, і ви, безумовно, це робили.